Мы пришли на мирную акцию. По раздаванию маков в честь 9 мая, которая в честь памяти погибших, символом которого есть мак. В Украине война началась от 1939 года. Слава Україні! Героям слава! Відчуваєте себе героями? Ну, ми не відчуваємо. Всі герої там. Хорошего, когда разобрались, одни свое, другие свое, и недобрый так. Ваше отношение к России за последние годы изменилось? Я возмущен Россией. Как вы думаете, когда опять мы будем братьями с русскими? Никогда. Трудно сказать. Вместе, втроем. Героям слава! А героикам? Героикам! Мы уже ушли. Як сьогодні працюється? Дуже добре, тому що не працюється. Якщо будемо сподіватися, що все буде лише з нашою. Ми будемо лише спостерігати. Все, дякую. Чому сьогодні тут так багато людей зібралось? Не знаю. Це була перемога Рубіча з Радою Війни. Ні. Де вчишся? А голосно? Голосніше. Катечка по корпусі. Вінок їй повісив рушер. А хто вам вінок повісив на голову? Сама. Нормально занимаетесь, любители? Багато роботи сьогодні? Та ні. Це справжній гарантій.